Комітет Майдану Львівщини звертається. Інструкція при виїзді на Київ. Перше. Екіпіровка. З собою взяти скотч, шолом, наколінники, окуляри, гірськолижні будівельні для плавання, шапка, маска, балаклава, респіратор, книжки та журнали, на місці примотати скотчем на спину та груди, 4 пари войлочних устілок, по 2 пари примотати на руку. Друге. Аптечка в кишені. Бинт, пластир, вата, йод, знеболювальне. Третє. Самозахист. Варіант перший. Захищаємо руками голову та ухиляємось від ударів. Одночасно наносимо сильні удари вище колін та в пах, після чого тікаємо. Ваша нога з черевиком – найефективніший засіб самозахисту. Варіант другий. Сильно обняти нападника, одночасно наносячи удари коліном в пах та живіт, і тікайте. Варіант третій. Якщо у вас палиця, вона для захисту та удару по пальцях руки нападника та кисті рук з кийком. Бити по шоломі чи інших частинах тіла неефективно. Четверте. Якщо вас схопили чи б'ють, кричіть. Кричіть, що у вас переломана нога, ви не можете ходити, шкутильгайте, падайте, прикидайтесь, що втратили свідомість, померли. П'яте. Якщо вас затримали, кажіть, що ви тітушка і вам заплатили 200 гривень, заслали на Майдан для вчинення безладу, провокацій, бити вікна, кидати каміння у спину майданівцям, розмовляйте суржиком, типу ви з Харкова. Шосте. Організація. Організовуйтесь в групи по 5-7 чоловік. Разом і до кінця. Дійте разом. Це важливо. Сьоме. Обов'язково на руці або на тілі напишіть номери телефонів рідних чи друга та групу крові. Восьме. Конспірація. Ваші телефони стежать за вами. Купіть нову сімку. Після приїзду додому викиніть. Знайдіть старий дешевий телефон, що не шкода, щоб після Києва ним не користуватися. Дев'яте. Власне авто. Приїхали в Київ на авто, на стоянці, зніміть номери. Поведінка під час адміністративного затримання. Перше. Стримуй себе і відповідай лише на поставлені запитання. Друге. Говори достатньо голосно, щоб не перепитували і це не викликало агресії. Третє. Не мовчи, ігноруючи звернення. Четверте. Не тікай, не чини опору. П'яте. Попроси назвати ім'я і посаду, показати посвідчення, зверни увагу на фото та запам'ятай максимум інформації в ньому разом із цифрами. Шосте. Проси пояснити причини затримання, назву відділку, адресу, куди вестимуть, і в процесі їзди підтримуй діалог, щоб зменшити напругу і знати, де ти знаходишся. Сьоме. Проінформуй про затримання близьких, керівника підгрупи, всіх, до кого буде змога перетелефонувати. Проси про можливість зателефонувати з мобільного родині ще по дорозі. Восьме. Прослідкуй, щоб твоє прізвище, ім'я та про час затримання інформацію внесли у журнал відділку. Дев'яте. Після прибуття у відділок вимагай складання, окрім протоколу про адмінпорушення, також протоколу про затримання. Десяте. Після складання протоколу напиши на ньому «З протоколом не згоден». І якщо мали місце відповідні дії, саме зауваження, про затримання не повідомлені родичі, мені відмовлено у адвокаті та інше. 11. Обов'язково вимагай копії складених протоколів. 12. Пам'ятай, що особистий огляд повинен проводитись однією з тобою статі у присутності двох свідків такої ж статі. За результатами огляду має складатись протокол із зазначенням вилучених речей. 13. У процесі адміністративного затримання міліціонери не мають права знімати чи інакше фіксувати відбитки пальців. 14. Тривалість адміністративного затримання може тривати до 3 годин, не довше.
15. Правоохоронні органи зобов'язані повідомити родичів про місце перебування затриманого та забезпечити безоплатною правовою допомогою. Гаряча лінія Євромайдан СОС 068 548 1241 066 684 98 30 063 337 95 73 юридична допомога. Аналогічна група Євромайдан СОС у Фейсбук. 16. Якщо вас змушують свідчити проти родичів, ви можете скористатись посиланням на статтю 63 Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову давати покази або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Медична допомога. Переламаною кінцівкою ні в якому разі не можна розмахувати, не можна за неї тягнути або її повертати. При відкритому переломі відламки кісток не можна заштовхувати в рану. Відкритий перелом спочатку обробляють за принципом обробки ран, а потім переламану кінцівку або ж частину тіла фіксують. До обпечених місць не можна торкатися руками, не слід проколювати пухирі, відривати прилиплі до місць опіку частини одягу. Обпалені місця слід прикрити чистою марлею. При великих опіках для цих цілей використовують чисті пропрасовані постільні простирадла. Як виняток, замість марлі можна застосовувати чисті носові хустки. Потерпілого слід укутати в ковдру, але не перегрівати його. Потім напоїти чаєм, водою, прийняти протишокові заходи, відвести до лікарні. Опіки не можна змащувати ніякими мазями або посипати порошками. При обмороженні рекомендується робити водяні ванни з водою кімнатної температури або ж легкий масаж чистими руками уражених ділянок тіла до їх зігрівання. Відморожені місця не можна розтирати снігом, тому що в процесі розтирання може бути пошкоджена шкіра. Після зігрівання відморожених ділянок на них накладають пов'язку зборною маззю або вазеліном. Для тимчасової зупинки кровотечі артерію вище місця поранення затискають пальцем і накладають джгут. Джгут накладають вище рани, піднявши кінцівку вгору. Під джгут необхідно накласти м'яку прокладку, чисту хустину, серветку для зменшення болю і можливого затискання шкіри. Джгут накладають до тих пір, поки кровотеча не зупиниться. Час знаходження джгута на кінцівці не більше 2 годин, а взимку – 1 година. Схема надання першої допомоги. Обережно зняти бруд зі шкіри навколо рани в напрямку від рани. Обчищену ділянку шкіри обробити йодом. Накрити рану стерильною або будь-якою чистою серветкою, повністю прикривши краї рани. Дати знеболювальне. Викликати лікаря або терміново доставити постраждалого до лікарні. Неприпустимо накладати джгут при венозній кровотечі. Промивати рану водою. Лити у рану спиртові або будь-які інші розчини, обробляти йодом саму рану, прикладати вату безпосередньо до рани. Як захиститись від поліцейського газу? Треба пам'ятати 2 речі. Перше – витріпувати одяг, волосся і екіпіровку при виході з зони ураження до того, як зняти засоби захисту, і не голими руками. Друге – на місці, яке щільно закидувалось гранатами з СІС, посідає шар пилу з цієї речовини, яка не втрачає й надалі подразнюючої дії. Вона може знову піднятись вгору при вітрі або швидкому пересуванні по ній людей чи автівок. Також підійдуть для цієї мети окуляри-маска для гірськолижників, а також окуляри для плавання і, звісно, будівельні. Вимоги все ті ж – щільне прилягання по периметру та непряма вентиляція. Окрім того, для захисту шкіри обличчя чудово підійде шапка-маска типу балаклава. Насправді підійде звичайний пиловий респіратор-пелюстка у вигляді маски з шаром вугілля або іншим фільтратом. Усе ж найкращим вибором залишається комплект
панорамна маска з протигазною коробкою, фільтром. Ні в якому випадку не знімайте засобів захисту, допоки ретельно не струсите і не витріпаєте з верхнього одягу та волосся подразнюючу речовину. При можливості одяг після цього потрібно взагалі змінити. Обов'язково потрібно також ще до знімання респіратору і окулярів змити зі шкіри обличчя, рук та шиї речовину. Вода може дуже посилити подразнюючий ефект, тому для цього потрібно використовувати розчин води з содою. Такі розчини доцільно мати з собою заготованими у пластикових пляшках заздалегідь. Ні в якому випадку не ковтайте слину, якщо у вас у роті пече. Не можна протирати очі руками, оскільки можна дуже глибоко втерти подразнюючу речовину у них, що викличе ускладнення. Також ні в якому випадку не можна дозволяти палити людині, яка мала навіть найменші симптоми ураження дихальних шляхів.